Нові вікна, двері, побутова техніка та витяжка. У Дніпрі відремонтували центри для розміщення переселенців. Наприкінці минулого 2022 року в одному з прихистків сталася пожежа. Знищила проводку та всі речі, що були у шелтері. Відновлювали помешкання декілька місяців за допомогою благодійників та небайдужих. Спільно облаштовували і інший прихисток. Цими центрами керує Олег Бреславець. Він же провів в знімальній групі екскурсію по шелтерах та показав, як тут зараз живуть вимушені переселенці. Пані Тетяна приїхала до Дніпра з двома доньками навесні минулого року. Згадую, поруч з їхнім домом у рідному місті не залишилось нічого. Все знищила російська нечисть. Виживали 2 місяці у підвалі, а потім вирішили їхати у більш безпечне місце. Планували, що додому повернуться вже за декілька місяців. Однак війна підкоригувала плани. У Дніпрі родина проживає вже 1,5 року. Емоції, які були, сльози. Звук автобуса, мотор. І думаю сам собі, куди я їду з родного Лисичанська, в якому я родилась, умерли мої всі родні, вийшла замуж, родила дітей, ось я виїжджаю на старість літ, і взагалі їхала я в нікуди. Облаштувалися у шелтері на Новокримській у Дніпрі, та всі речі згодом знищила пожежа, що сталася через замикання. Зараз оселю відремонтували, придбали нову побутову техніку, пофарбували стіни та замінили проводку. Наразі з родиною Тетяни тут мешкає за 20 переселенців. Жінка каже, додому повертатися не хоче, та й має сумніви, що ще є куди. Не хочу туди возвращатися, наверное, ще не знаю скільки. Не хочу запах цей кацапюри слышать, даже ви не повірите. Домой не тянет от слова совсем. У іншому центрі на сусідній вулиці мешкає переселенка з Бахмуту з 3 дітьми. Покидала рідне місто зі сльозами на очах. Та від домівки Тетяни залишився тільки попел. У Дніпрі мешкають вже 1,5 року. Починають життя наново. А нещодавно зробили тут ще й ремонт. Каже, мають гарні умови для проживання і вдячні за прихисток. Ліжка є, це от наша сімейна, потім от діткам ліжка. Да, душ є, виходить, ми купаємося. Дітки купаються, комфортно. Хватає місця. Потім шкафчики є, от, виходить, ну, де посуда стоїть, мебель нова. Потім машинка стиральна. Центри для вимушених переселенців працюють з березня 2022 року. За цей час через шелтери вже пройшло майже 1000 людей. А створив їх пан Олег за підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На початку, згадую, приміщення було зовсім безхозне і роботи було багато. Поралися самі, а потім допомогти вирішили благодійники. На даний момент ми зробили повністю, дякуючи нашому благодійному фонду, витяжку, яку ми зашили в коробі, відшпаклювали і зробили так, щоб воно було дійсно комфортно проживати тут. Наші донори, це IT-компанії, вони виділили на нам на це кошти, і вони також вирішили підтримати цю ініціативу, щоб допомогти людям. Це були роботи по фарбуванню стін, по відділці стін, і також ми почали їм робити туалети, душові, бойлери, аби можливо було обігріти власне воду їм. І також ми замінили їм тоді вікна, двері. Допомагають центрам із готовими обідами, зазначає пан Олег. Нам надають готову їжу для вимушених переселенців. Є чітка зазначена дата виготовлення і привозять нам, доставляють до центру. Наразі у центрах роблять все, аби вимушені переселенці відчували себе наче вдома. Тут надають прихисток безстроково. Звернутися за допомогою можна за телефонами, що на ваших екранах. А щоб заселитися, необхідно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та довідку внутрішнього переселенця. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».